29 січня поточного року працівниками управління протидії наркозлочинності головного управління Національної поліції Волинської області спільно з працівниками Нововолинського відділу поліції під процесуальним керівництвом Волинської обласної прокуратури було проведено фінальні етапи документування незаконної діяльності мешканців міста Нововолинська, які займалися незаконним збутом наркотичних речовин. В ході документування, починаючи з минулого року, було проведено повний комплекс необхідних оперативно-розшукових заходів, процесуальних дій, негласних слідчо-розшукових заходів. Фінальним етапом і припиненням їхньої незаконної діяльності стали проведені санкціоновані обшуки, в ході яких було вилучено наркотичні речовини, інші предмети та речі, які свідчать про вчинення даними особами незаконної діяльності і які є речовими доказами вказаних кримінальних проваджень. Хотів би зазначити, що взагалі на протязі 2018 року і по теперішній час у місті Нововолинську було задокументовано у вчиненні кримінальних правопорушень, пов'язаних з незаконним обігом наркотиків, 27 осіб. В тому числі 16 осіб було задокументовано за вчинення збуту наркотичних речовин різного роду. Робота в даному місті продовжується, звертається увага на наявну оперативну інформацію, також ми звертаємо увагу на інформацію, яка надається від місцевих мешканців, в тому числі дані особи, які були задокументовані, деякій частині допомогла інформація, надана місцевими мешканцями.